23-річна тернополянка Анастасія Ткачук їде за кордон разом із 6-річною дочкою. Вона сама розуміє, що йде війна, що літають самоліти, що може впасти щось. Бабця сидить, плаче. Вона йде, бабцю жаліти, каже, бабця, не плач, все буде добре. Іграшка, подушечка, то вона її з собою. Вона хотіла, вона збирала весь чемодан іграшок. Каже, доця, вони тобі там не треба, там будеш мати. Волонтери з Тернопільщини відвозять людей власними автобусами. Тернополянка Роксолана Іщук розповідає, відправляється до знайомих у Польщу. У дорогу жінку проводжає її друг. Як ситуація з дня на дня змінюється, проживаю з старшою жінкою, з бабцею, вирішили їхати. Просто сподіваємося, що з дня на день ситуація зміниться в кращу сторону і можна буде повернутися сюди. 36-річна Валентина Щерба їде з 3-річними двійнятами до подруги. Жінка каже, турбується про психологічне здоров'я своїх дітей. Для них це ще і гра. Просто гра, ми ховаємося, ми граємося, ми мультики дивимося. Я стараюся їх не посвячувати те, що зараз відбувається. Вони відчувають те, що зі мною відбувається, емоційний стан неспокійний. Організацією безкоштовного перевезення людей займається Сергій Завидовський. Чоловік каже, за 5 днів волонтери доставили понад 700 жінок з дітьми. Це жінки з Тернопільщини та інших областей України. За останні 3 дні вони дуже замучені, тому що було менше машин, ми робили по 2 ходки, але полишилося спати по 2 години, і це дуже тяжко через те, що ми все ж веземо дуже багато дітей, і це дуже опасно. Є тернопільські там митники, і вони вже знають нашу волонтерську, не раз нас провіряли. 5-й день проходять, що все скоріше, скоріше, скоріше. 1-й день за 3-4 години проходили, 2-й день вже там 2 години проходили. Зараз, наприклад, вчора пройшли буквально за 35 хвилин. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль.